450 тисяч внутрішніх переселенців ми маємо зараз. Це суттєва цифра для України? Це дуже суттєва цифра, при тому, що в нас до цього не було ніяких випадків внутрішньої міграції, окрім Чорнобильської катастрофи. Після Чорнобильської катастрофи ми не стикалися з такими проблемами. І масштаб внутрішньої міграції дуже істотний. Це якщо навіть не враховувати міграцію вимушену, але зовнішню, кількість людей, яка знаходиться за межами країни, яка перебралася за межі країни, вона також дорівнює десь приблизно 500 тисячам осіб. Тобто проблема... Тобто 450 всередині країни і ще 500... І ще 500 за межами країни. Давайте подивимо, тут слово і діло робили таку, таку мапу, от, власне, станом, це станом на 6 листопада. От ми тут можемо побачити, звідки куди найбільше переселилося людей, звичайно, зі сходу і Криму. Бачимо, це переважно там Харків, Запоріжжя, ну, близькі області, Дніпропетровськ, але і до Києва достатньо. Ну, я скажу, немало людей поїхали до Львова. До Львова поїхали в першу чергу переміщені особи з Криму, і Львів заторкнула саме перша хвиля внутрішнього переміщення, коли решту регіонів, які прийняли велику кількість біженців, вони заторкнули в основному хвилі переміщення зі сходу, тобто з зони проведення АТО. А чому до Львова? Тому що там були, там були створені комфортні умови на початку самому, була налагоджена співпраця з ініціативами, які саме були у Львові. І переміщені особи з Криму, вони мали час підготуватися, ми так вважаємо, підготуватися, оцінити, куди найкраще можна переїхати. І таким чином вони через канали, через мережі, це не був нетерміновий, так. І вони мали час подумати і обрати, можливо, найдоступніший чи найкращий варіант на їх погляд. Тому саме така картина.